Скажіть, будь ласка, що ви тут робите сьогодні? Ми сьогодні працюємо від аграрної партії, людей запрошуємо, щоб вони теж підтримували нас. Ось всіми, то і ми ходимо, будь ласка, тут і з людьми працюємо. І лампочки роздаєте, так? І лампочки роздаємо, а як же ж? І агітуєте за аграрну партію? Так, да, і агітуємо за землю, за красу, за розсвіт. А ви знаєте, що вибори на 206 окрузі проходять? І це наразі заборонено, бо це вважається підкупом виборців. А чому? Чому? Ну, це вважається підкупом виборців. Та я не вважаю. Ви вважаєте, що ну, дивіться, ну, ви агітуєте за кандидата, який зареєструвався, Ткаченка. Ви роздаєте лампочки. Це підкуп виборців вважається. Ви так думаєте? Звичайно, ми зараз викликаємо поліцію і ми. Ніякий це не то. Ніякий це не підкуп. Людина добре, що даю гроші. А як вас звати? Але це вважається гречка, лампочки, це все підкуп. Та ні, сонце моє. Ну, яка вам різниця? Я просто... ви так просто спокійно розповідаєте? Да, спокійно, тому що я не вважаю, що це якась криманула. А хто? Я нічого не вважаю. Ви представник аграрної партії, так? Я представник, звичайно. І ви не вважаєте, що це... Ні, сонечко моє, ні. Я просто з доброю душею до кожної людини підходжу. Люди не відкривають. Ви роздаєте лампочки людям, берете їх паспортні дані, так? Нічого не... Скажіть, я брала ваші паспортні дані? А для чого ви адресу питаєте? Я питаю прізвище, ім'я по батькові, щоб спілкуватися з людиною, щоб я знала, що це за людина, як до неї звернутися. І роздаєте Звичайно. А як же? Будь ласка, візьміть. А як же? Почитаю. Це все добре, це все законно, це все правильно. А як вас звати? Хто ви? Ну, я ж вам відповіла вже. Ну, ви не представилися. Я представилася, вам все відповіла. Ви Чернігівка сама? Чернігівка, звичайно, як же. Подарували лампочку. Я мовчу, ні, я нічого не буду. І голосувати. Ну, вони так, вони не сказали, щоб я за їх голосував. Я буду голосувати за кого хочу. Я завжди так голосую. Мені ці лампочки, ну я забрав, що мені безплатна лампочка забрав. Голосувати за кого хочу. Ну, вас адресу запитували, паспорт? Адресу і номер телефона домашнього. А я не боюся, даю. Ну що, вони сказали, лампочки візьміть, да і все. Ви прописані тут? Говорю, ні, папка тільки прописан. Вона адресу у вас питала? Так. Да. Папину адресу, хто прописан по вулиці на Астрі. Вона ж агітувала за кандидата, так? Ну так, да, сказала, що ну, якщо позвонять, ви ж підтвердите, що ви за аграрну партію. Ну, говорю, підтверді. Папа підтвердить. Вийшла з маршрутки, бачу, на остановці сидять люди і зібралися. Обично підходимо вже, цікавимося, що там було. Підійшла, мені предлагають лампочки і питають адресу, фамілію, ім'я, отчество, телефон, все спитали. Предлагали лампочки, економ-лампочки. Вони дали брошурку, показали. От його ви знаєте? Ні, я кажу, я не знаю. Це Ткаченко від аграрної партії. Боже, ну ви розумієте, що це ви займаєтесь підкупом виборців? Ні. Я не вважаю. Якби я брала дані або паспортні дані. Але ви берете номер телефону. Невідомо, що буде перед виборами. Ви можете зателефонувати людині і запропонувати ще щось. Ну ви розумієте? Ви розумієте, що це порушення людина закону? Людина може давати, може не давати телефон. Я просто питаю, я навіть прізвище не питаю, питаю тільки ім'я і по батькові. А хто вас відправив сюди? До побачення. Ну, хто вас відправив? До побачення, сонечко.